залишає тут свої. Як лоточок, так? Там є одіяльце, там є пеленочка. Вона ложить туди дитину, накриває її, закриває це віконце, нажимає на дзвінок і може піти. Буквально до хвилини часу медичні працівники з внутрішньої сторони відкривають ці дверці і забирають все на мокре. Робляться аналізи, дитина обстежується, оглядається. І далі відбувається все по протоколу, займаються цим служби відповідні. Ми маємо право тримати цю дитину в стаціонарі до 2 місяців. Там є спеціальне не ліжечко.